Partnerów będzie polegało przede wszystkim na dwustronnej wymianie informacji i doświadczeń. Czy się rozumieją? Następujących dziedzinach. Miało być tylko po polsku. Idemo pro te, що. Підписання такої угоди з гміною Команча в Польщі і селом Мешковичі в Україні дає можливість великого розвитку завдяки всім фондам Євросоюзу розвивати наші села. Команча – це село на Підкарпатті в Польщі. Мешковичі – це наше, скажу щиро, моє рідне село під Тернополем. Прошу обмінятися договорами. Дуже дякую делегації з Польщі. Ой-ой-ой-ой-ой. І бажаю вам смачного. Це не наступне. Наш ансамбль називається «Лен-Мейн». То є лемківський ансамбль зі Східної Лемківщини, бо село Команча знаходиться на Східній Лемківщині на території Польщини. В ансамблі беруть участь лемки-українці, а також поляки. Наш ансамбль є міжнародний. Ми контонуємо українську лемківську пісню, українські лемківські колади і в говірці лемківській, українській мові, а також польській мові. А ще особисто мені так зі сльозами сьогодні, тому що останній раз я на цій сцені була понад 40 років тому. Коли ти казали мешковичами, казали, дорогі мешківці, сьогодні, мої дорогі мешківці, дуже хочу на руки пані голові вручити церковний календар видання Перемисько-Горлицької єпархії. В цьому календарі є не тільки календарів, але є альманах. І тут є різні статті. Зокрема, тут є проповідь святої пам'яті отця Романа Мороко, котрий Оксану хрестив. Дорога Оксано, прошу ласкаво прийняти цей календар. Дякую. Ще хочу на себе запустити мого найстаршого внука, найстаршого правнука отця Романа, пана Данила Стібаля. Данилко, коли твій прадід був настоятелем в Луці Великій, куди входила і громада села Мешковичі, сіяв Слово Боже, котре проросло, проросло сторицею, а навіть більше. Сталося так, що діти роз'їхалися по всьому світі, але вернулися внуки і правнуки до Мешковича. Данилко, береже то зерно прадіда і сій його далі. Приймай календар. Пані Оксано, ви нам подарували дуже багато доброго солодкого. Вам теж від нас. Добре і солодке. І щось для душі і для тіла. Приймайте від Команчі. Дякую. Дякуємо, Мешковичі. Я хочу сказати, що Команча не має нічого спільного з племеном Команчі в Південній Америці. Команча походить від назви рослинки. Команча – то є така рослинка, яка росте в Карпатах. Ми проживаємо на території Східних Карпат, на території Польщі. Так, як я сказала, в ансамблі приймають участь поляки і українці. Строї, в котрі ми вдягнуті, є типово строї команецькі. Так носилася Команча останніх 300 років, і ми так виглядаємо. Прийміть наш дарунок і не судіть нас дуже строго. Дякую!
czujesz, pane gospodarzu, czy czujesz? Oj, czy czujesz? Czy porażdeńko, moje serdeńko, czy czujesz? Czy porażdeńko, moje serdeńko, czy czujesz?
закінчення Першої світової війни в листопаді 1918 року в Команчі було оголошено Українську Команецьку Республіку. Вона протривала 5 місяців, але однак патріотизм залишився в душах людей, і стара коляда, котра зараз зазвучить, власне походить з 1918 року. Ага, а як ходили по коляді, була тільки одна скрипка і співання, більше жодних інструментів. Нова радість стала, яка не бувала, на вертепом звізда ясна, на вертепом звізда ясна, світом засіяла, на вертепом звізда ясна, на вертепом звізда ясна.
szkoły występują w Ukrainie, to mnie zawsze takie idą po spinie takie morażki. Po prostu ja nikogo nie czuję sobie na stylki do stina, że po prostu występuję przed taką publiką, jaka jest Ukraina. My jest Polscy, nasza Marianka nas wprowadzi w ten gęsty świat, gdzie my możemy być razem z wami, śpiewać, modlić się. My dzisiaj mamy cześć poznać mamę Marianoczkę. Także naprawdę, jakby nie ona, nas by tu nie było. A ja taka maleńka, holowasko mańczy. Tak. Także dużo mnie rado być tu z nami, z wami, z nami. I co podpisała się w końcu ta umowa. Ja myślę, że będzie gwarna współpraca. Rachuję na to, że nie raz będziemy jeszcze zustrzyczać z sobą. A z Nowym Rokiem bażaju, żeby w naszej, bo ja mam dwie države, Polska i Ukraina, ja tam narodziła się, żeby w naszej державі, w Ukrainie, w kinci nastał mir, pokój, żeby my z radością mogli koladować, weselić się, żeby ta wojna zakończyła się. Ja bażaju wam z całego serca, wszystkiego, wszystkiego najkraszczego. Chrystus rozdaje się, wszystkiego dobrego jeszcze raz. Романецька старовинна коляда. Ваша хата, щастя і радість, хай буде багата.